Коли зникнуть черги за паспортами? Така у нас тема дня і питання водночас. Відповіді маю надію отримати від головного спеціаліста зі зв'язків з громадськістю та ЗМІ Управління Державної міграційної служби України у Хмельницькій області. Лілія Квітковська у нашій студії. Добрий вечір. Доброго вечора. Мене звуть Олена Кеміняш. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Вітаємо. Пані Лілія, дозволю собі одразу змоделювати таку ситуацію. Для цього навмисне прихопила паспорти. Це сина, уже новий. Це мій паспорт закордонний, але старий. Мене з дітьми бабуся запросила на уікенд в Італію. Хочу поцікавитись, чи є у нас шанс здійснити таку подорож до кінця зими, от щоб встигнути на лижах покататись. Звичайно, шанс такий у вас є, абсолютно, тому що, як ми знаємо, в принципі, для перетину кордону достатньо мати закордонні паспорта. Як ми бачимо, у вас є два варіанти, тобто це паспорт ще старого зразка, не біометричний, і у вас є ще в наявності нового зразка, тобто біометрика. Тепер в плані порядку. Звичайно, якщо ми говоримо за біометричний паспорт вашого сина, то він спокійно до Італії приїжджає без наявності візи. Як ми знаємо, з 11 червня минулого року більшість країн Європейського Союзу відкрили для громадян України свої кордони. І однією з умов такого перетину було кордону – це, звичайно, наявність закордонного паспорта біометричного зразка. Тому син проїжджає по цьому паспорту без проблем. У вашому ж випадку, коли ми говоримо за паспорт старого зразка, він також у вас є чинним, він є діючим, але вам треба буде тоді відкрити просто візу. Я поки слухала відповідь, паралельно намагалась записатись онлайн в електронну чергу, робила такі спроби і раніше. І в чергова відповідь така, вибачте, але в цьому підрозділі, а підрозділ це міський Хмельницький, за вибраною вами послугою на найближчі дні немає вільного часу. От чи можу я звернутись до будь-якого іншого підрозділу на території міста? Звичайно, якщо ми говоримо саме про виготовлення біометричного закордонного паспорту, то варто зазначити, що він виготовляється не за місцем реєстрації, тобто громадяни можуть подати у будь-який територіальний підрозділ міграційної служби області для того, щоб отримати таку адміністративну послугу. Так, дійсно, наразі в місті Хмельницькому в нас, саме в територіальному підрозділі, тобто Хмельницькому міському відділі, що знаходиться на вулиці Пушкіна, 15, у нас діє електронна черга. Ось, а всі інші територіальні підрозділи, поки які що в порядку саме? Живої Уточніть, будь ласка, черги. Де вони знаходяться, ці підрозділи? Значить, вони знаходяться в 23 районах нашої області. Повністю перелік таких районів ви можете знайти на офіційному веб-сайті Державної міграційної служби України, також зателефонувавши на лінію управління нашої номером гарячої лінії управління. Ну і, звичайно, в кожному територіальному підрозділі на інформаційних стендах висить додаткова ще інформація, куди можуть звернутися громадяни для того, щоб подати на таку адміністративну послугу. А от безпосередньо у Хмельницькому ми всі знаємо Пушкіна 15. А які ще є підрозділи? Ще в нас є територіальний підрозділ, який знаходиться на провулку Коцюбинського, 35, тобто це наш Хмельницький районний сектор. Також за адресою Грушевського, 95, громадяни можуть звернутися. І, звичайно, до цього переліку можна долучити ще паспортний сервіс, державне підприємство «Документ», який знаходиться на вулиці Прибузькій, 30А. Нагадую, ми працюємо в прямому ефірі, також доступні в мережі Facebook. Долучайтесь, будь ласка, ставте свої питання в коментарях, а ми продовжуємо. Електронна черга, от за допомогою якої я намагалася зареєструватись, так, вона доступна тільки в міському сервісі чи в інших також є? Ні, наразі це тільки в Хмельницькому міському відділі запроваджена така черга, але наразі також вирішується питання з приводу запровадження таких черг у всіх територіальних підрозділах міграційної служби, і не тільки в Хмельницькій області, а у більшості областей України. Ось, тому в найближчим часом така електронна черга вже буде функціонувати у всіх територіальних підрозділах. Якщо все ж таки я візьму талончик, от зареєструюсь, візьму талончик, подам всі документи, коли найімовірніше я все ж таки зможу отримати біометричний паспорт?
Значить, якщо ми говоримо саме на отримання такої послуги, то законодавством передбачено в порядку регламентному, тобто це 20 робочих днів, і 7 робочих днів, це якщо в нас іде терміновий порядок. В принципі, із запровадженням безвізового режиму, так, ми знаємо, що наразі іде затримка з закордонними паспортами, але є така позитивна і гарна нота, це те, що на поліграфкомбінаті України нещодавно була встановлена друга лінія, тому за місяць-другий вже ці черги будуть усунені. Тобто і вже закордонні паспорти будуть видаватися в тому порядку, які передбачені законодавством. Тому вже таких великих черг або затримок, звичайно, не буде. Ну, якщо реально описати ситуацію, ми всі буваємо і бачимо, і пізніше буде сюжет, тому що наші журналісти також були в центрах. Скажіть, от для мене і для тих, хто в найближчі дні подасть, наприклад, документи, все ж таки, який термін реальний для отримання біометричного паспорта? От для отримання. Для отримання? Да. Ну, звичайно, це, якщо так, як ми плануємо, все буде добре, то це, звичайно, місяць часу, так, як і було це раніше. Телефонували і дописували нам люди, говорили про те, що черга розтягається надовше. Зараз ситуація якось змінюється? Ні, черга фактично, якщо ми говоримо за електронну чергу, то, як ми бачимо, фактично тут є два варіанти на постанову цієї черги. Це через офіційний веб-сайт Державної міграційної служби, ну і, звичайно, безпосередньо в територіальному підрозділу, де особа може взяти талончик. Якщо ми говоримо за терміни, то, звичайно, в електронна черга відкривається фактично можливість будь-якій особі так забронювати собі дату по своєму вибору, тобто і забронювати час. Тому, в принципі, переваги такої електронної черги є в тому, що вона відкривається трошечки на довший період. Але все ж таки, якщо ми говоримо, коли особі треба терміново, і враховуючи те, що закордонний паспорт виготовляється, перепрошую, не виготовляється, а саме подати, наприклад, той самий день, так? То ми можемо сказати, що є порядок живої черги, і враховуючи те, що функціонують наші 23 територіальних підрозділи, тому особливих проблем абсолютно не виникає. Я нагадую, що ви можете ставити свої питання у Facebook. І маємо вже таке питання. Доброго дня. В листопаді Валентин нам пише. В листопаді 2017-го виникла потреба виїзду за кордон, в Шенгенську зону, на стадії тур. Але я б мав всі, якби я мав всі наявні документи за тиждень. Допис дуже великий. Спробую зрозуміти і передати його більш стисло. Значить, звернувся чоловік в відділ міграційної служби, йому пояснили, що в такі стислі терміни йому не виготовлять, він звернувся до посередників, заплатив 4 тисячі, і тепер говорить про те, що пізніше дізнався, що є інші варіанти вирішення цього питання, і каже, чому я маю платити комусь в кишеню, якби могла заробляти держава в цей час, якби, я так розумію, могла швидше надавати послуги. Зрозуміла суть питання. Дякую, в принципі, Валентинові. Проблема його полягає в тому, що він дійсно звернувся до посередників. На жаль, такі випадки не поодинокі. З початком запровадження його безвізового режиму настільки був великі черги, що, в принципі, люди зверталися дійсно до посередників, хоча Державною міграційною службою України офіційно завжди було як на сайтах, так і у нас також є сторінка управління у Фейсбуку, де було розміщено оголошення з приводу того, щоб громадяни були обережні, не зверталися до посередників, а зверталися до тих установ, в принципі, які надаються адміністративні послуги. Тобто це фактично перше, звичайно, це територіальні підрозділи міграційної служби, друге, це були паспортні сервіси державного підприємства «Документ», і третє, це, звичайно, ті центри надання адміністративних послуг, де було вже встановлення обладнання. По місту Хмельницькому фактично
давайте так скажемо, по Хмельницькій області. Наразі лише один центр надання адміністративних послуг, поки що надає цю адміністративну послугу, він знаходиться у місті Кам'янці-Подільському. Він минулого року розпочав свою роботу. Ось зараз на черзі, якщо я не помиляюся, йде місто Славута і місто Хмельницький. Тобто, як тільки це обладнання буде відповідно встановлене і підключення, будуть ці адміністративні послуги також надаватися громадянам. Тому що в свою чергу, як кажуть, із плюсів, воно не тільки зменшить черги у територіальних підрозділах міграційної служби, але й дасть змогу поповнити місцеві і державні бюджети. Ми більше знаємо про ситуацію із чергами по Хмельницькому. Чи відрізняється ситуація по регіонах? Можливо, там наплив менший? Ну, звичайно, якщо ми візьмемо менші наші райони, то, звичайно, там черги трошечки йдуть менше, відповідно, ніж в містах таких, як Кам'янець-Подільський чи, звичайно, Хмельницький. Тут черг набагато більше громадян. А в таких невеликих районах трошечки черги, звичайно, різняться тим, що кількість відповідно населення, кількість громадян, які звертаються, ось менше, в принципі. Але, знову ж таки, треба не забувати, що враховуючи те, що закордонний паспорт оформляється не за місцем реєстрації, тому фактично територіальні підрозділи міграційної служби абсолютно відкриті для всіх громадян, навіть з інших областей. Ну, понад півроку минуло, так, від часу запровадження безвізу. Так. І все ж таки, черги зменшуються не настільки, як громадянам би хотілось. От чи аналізують в міграційній службі, чому так? Давайте почнемо спочатку те, що Державна міграційна служба України фактично заздалегідь готувалася до введення запровадження цих біометричних документів, фактично із набрання чинності закону про єдиний державний демографічний реєстр та відповідні документи, що підтверджують громадянство особи, чиї спеціальний статус. А ще цей закон вступив в дію ще з грудня 2012 року, тому такими маленькими кроками, але ми вже готувалися до цього. З січня 2015 року було запровадження закордонного біометричного паспорта саме з електронним вже носієм. З січня 2016 року фактично вже ввалися паспорта громадянина України у вигляді ID-картки, тобто особам, які досягли 16 років, знову ж таки, з електронним носієм інформації. І знову ж таки, відповідно до змін до чинного законодавства, фактично з листопада 2016 року, вже такими документами, тобто я маю на увазі нового, да, біометричного зразка, вже документувалися особи, які досягли 14 років. Тому, як бачимо, фактично ми маленькими кроками, але починаючи з 2012 року, ми готувалися до впровадження таких документів. З 1 квітня варіант із дитиною, вписаною у паспорт, кажуть, що вже не пройде. В паспорт когось із батьків, маю на увазі. Чи так це? Мова про те, щоб дитина мала свій окремий документ, вже велась давно. Але дійсно, до квітня 2015 року міграційною службою ще надавалася послуга з приводу виготовлення проїзного документа дитини, або ж, наприклад, внесення дітей до паспортів батьків. Хоча вже починаючи фактично з 2015-2016 року, так, закордонні країни, тобто країни Європейського Союзу, вели мову про те, щоб за кордоном діти подорожували з батьками, але вже по своїм окремим документам. Ось. Але враховуючи, що з минулого року в нас відкрилися кордони майже 120 країн світу, тобто по безвізу, так, то знову ж таки, в принципі, як і прикордонна служба, так і країни, ці країни просять те, щоб кожна дитина була документована своїм документом, тобто паспортом, біометричним паспортом, який, звичайно, має свою відмінність в тому, що дітям до 16 років такі документи діють на протязі 4 років, після 16 років дитина отримує паспорт вже на рівні, як кажуть, дорослого, який вже буде діяти на протязі 10 років. От, до речі, про цих дітей трішки старших. Тепер вони мають отримувати, так як ви зауважили, паспорти. Якщо раніше це було 16 років, тепер вже 14. ID-картки ще називають, так? Якщо раніше для реєстрації учасника ЗНО можна було скористатися, якщо ще немає паспорта, можна було скористатися свідоцтвом, то тепер
Зась, треба обов'язково вже мати дитині паспорт. У зв'язку з цим хотілося б запитати, реєстрація на ЗНО починається буквально вже за 2 тижні. Чи всі випускники встигають отримати паспорти внутрішні? Скажімо так, надіємося, що вони все ж таки всі документуються такими паспортами, тому що дійсно відповідно до наказу Міністерства освіти, відповідно до доручення Державної міграційної служби, таку адміністративну послугу саме цій категорії осіб буде подаватися позачергово, тобто наші працівники дітям, звичайно, будуть намагатися вести так прийом, щоб окрім інших категорій осіб, які прийдуть для отримання якихось інших адміністративних послуг, все ж таки які ці діти обслуговувалися, тому що ми розуміємо цю ситуацію і зараз максимально долучимо всіх зусиль для того, щоб кожна дитина отримала такий документ. Днями мої колеги з бюро телерадіоновин навідались в Хмельницький районний сектор. Там жива черга і за ID-картками також немала. Прошу увагу на екран. Це коридор Хмельницького райвідділу поліції об 11 ранку. Усі ці люди стоять у черзі до сектору міграційної служби, кабінети якої розміщені за цими металевими дверима. Микола Кудряшов з Чорного острова третій день поспіль намагається здати документи, щоб оформити доньці ID-картку. Черга 10-12 чоловік, максимум 15 приймають і все, і робочий день закінчився, ми розходимося по домах. Вчора приїхав, скажімо так, біля 10-ї, сьогодні приїхав 8 годин, навіть було без 15-8, і тут вже повністю зайняте приміщення. Втретє приїжджає до міграційної служби і пенсіонерка пані Валентина з онукою. Тиждень тому, каже, вона записалася на прийом на конкретно визначений час, а разом з нею ще зо 20 людей. Однак сьогодні черга на папері перетворилася у живу. Я приїжджаю, вже не по списку, вже того списка немає, вже тільки жива черга. Я прийшла, чоловік 50 було тут. Приїду машиною з внуком, поставлю, буду ночувати, щоб рано бути першою і здати документи. У черзі здебільшого батьки з дітьми, яким виповнилося 14 і які вже згідно із законом повинні отримати паспорт нового зразка. Щоб потрапити на прийом, школярі пропускають уроки, а їхні батьки – роботу. Якщо б була можливість їх якось порядкувати, то, можливо, в людей було б менше озлобленості чи якоїсь негатива, тому що налектизовані в черзі всі до приділа. Упорядкувати чергу можна, але робити це мають самі люди, які її займають, заявляють в обласній міграційній службі. Збільшити штат районного сектору не можуть, бо, кажуть, на обласному рівні на це не мають права. Вирішити проблему допоможе електронна черга, але її у цьому управлінні поки що немає. Щоб прийняти одну людину фахівцям міграційної служби, треба від 10 до 20 хвилин. Тож більше 20 осіб за день охопити фізично не можуть. Але така кількість клієнтів ще не пік. Напливу очікують навесні, коли 9-класники оформлятимуть ID-картки. Віднедавна наявність цього документу – обов'язкова умова для вступу у виші. Пані Лілі, ви фактично почали вже давати відповідь на питання, яке випливає з цього сюжету. Так, які якось ви плануєте, розробляєте, можливо, якийсь план, якусь схему, як от вирішувати цю ситуацію, бо наплив, очевидно, що має бути от ситуація з вступом. Звичайно, так як я вже сказала, зараз розробляється, в принципі, графіку прийому і робляться таким чином для того, щоб насамперед, враховуючи та ситуація, яка, в принципі, вже наразі складається, то, так як я вже сказала, надіємося на розуміння наших громадян і будемо, так як я вже попередньо казала, те, що така категорія осіб буде прийматися позачергово і насамперед, враховуючи їхню ситуацію, те, що кожен випускник хоче поступати, йому дійсно треба володіти таким документом. Тому я думаю, що однозначно ми будемо працювати з такою категорією осіб, ми будемо їм документувати. Ось, і, в принципі, все буде добре. Будемо сподіватись. Ви говорили, що паспорт закордонний можна отримувати і не за місцем реєстрації. А що стосовно ID-карток? Теж можна не за місцем реєстрації? ID-картка, зразу зробимо таку паралель. ID-картка – це паспорт громадянина якраз України. Просто якщо раніше це було у форматі книжечки, зараз це вже у вигляді пластику, так? Пластикової картки. Ось, вона отримується якраз за місцем реєстрації.
Тобто в цьому є різниця. Там, де людина зареєстрована, до того територіального підрозділу вона звертається для того, щоб подати документи на це, на виготовлення такого документу. Ця картка, візуально ми бачимо практично всі ті дані, які є і в звичайному паспорті, але я так розумію, що якась важлива інформація має бути і от в тому чіпі, так? Яка так. саме? В принципі, на чіп дублюється вся та сама інформація, яка йде на картку, але плюс ми знаємо, що туди ще вноситься, наприклад, зміна інформація, це, наприклад, про сімейний стан, так? Це про місце реєстрації, яке, можливо, з часу міняється, так? До того ж, в принципі, буде також, окрім, ну, відповідно, внесено також і електронний цифровий підпис. Тобто туди внесена вся та інформація, яка, в принципі, стосується саме власника. Ось, просто вона записується на зовнішню форму і паралельно записується ще на чіп. Тобто, коли щось змінюється, не обов'язково змінювати цей паспорт, а просто інформація додається. Чи в яких випадках треба змінювати все ж таки? Змінюється інформація, тобто, в принципі, люди для оформлення такого документа звертаються у випадку, якщо у нас іде, ну, перше, це звичайна зміна прізвища, друге, це якщо людина втратила паспорт, так, якщо вона його зіпсувала, або, звичайно, по вклеюванні фотографії у випадку досягнення відповідного віку, тобто це 20 або 45 років, це вже тоді йде за вибором. А так, зазвичай, в цих, коли є підстави, саме для зміни, тоді вона виготовляється. Або, навпаки, виготовляється нова. Якщо вже була попередня, наприклад, виготовлена, так, людина одружилася, тоді вона подає документи для того, щоб змінити прізвище. За місцем реєстрації видається, так, ID-картка. А якщо це стосується внутрішньопереміщених осіб з Донецької, Луганської областей, як їм бути в цій ситуації? В них є, в принципі, таке саме право звернутися до територіального підрозділу, просто там перелік документів трошечки йде другий, в них є відповідна довідка про внутрішньопереміщеної особи. Ось, і вони фактично звертаються за місцем проживання. Тоді вже вирішується ситуація на місці. Ось, і, але вони також мають право звернутися, знову ж таки, наголошую, до територіального підрозділу за фактичним своїм місцем переживання, про наявність пакету документів. Всю відповідну інформацію саме для цієї категорії осіб вони можуть знайти на офіційному вебсайті Державної міграційної служби. Тобто це як перелік документів, так і, в принципі, години прийому тих територіальних підрозділів, до яких вони планують звернутися. А чи у всіх територіальних підрозділах області є відповідне обладнання для отримання? Звичайно. На протязі 2016 року всі наших 23 територіальних підрозділи були оснащені необхідним обладнанням для надання таких адміністративних послуг громадянам. Ось тому, в принципі, звернувшися у будь-який територіальний підрозділ, чи це за виготовленням закордонного паспорта, чи це за виготовлення, наприклад, той саме ID-картки, громадяни отримують таку послугу. Чи може бути картка без чіпу? От з релігійних міркувань, наприклад. Ні, картка виготовляється по законодавству, там є чіп. Тому ну, без наявності чіпу ми однозначно про це навіть не говоримо. Тому що якраз фактично саме оцею позначкою біометрики, так, це є якраз наявність цього чіпу. Тобто саме вона йде на вищий захист інформації, на вищий ступінь інформації захисту. Тому тільки наявність цього чіпу. А чи обов'язково замінювати от, звичайну книжечку, паспорт на ID-картку? Це абсолютно не обов'язково. Фактично, це, скажімо так, на бажання громадян, або в разі тих підстав, які вже я вище зазначила, коли в людини йде або заміна, так, або знову ж таки там зіпсуття, чи втрата, чи вклейка. Тобто тільки в тому разі громадяни можуть змінити свою книжечку на паспорт нового зразка. В принципі, за європейським таким досвідом, взагалі планується, що перехід з книжечки на паспорт нового зразка буде відбуватися поступово, тому поспішати із заміною нашим громадянам не обов'язково. В разі виникнення якогось питання, що саме стосується персональних даних, звичайно, тоді йде заміна. А так, в принципі, вони діють на рівні з нашими паспортами. Тобто, ще старого зразка. Жодних термінів не визначено, ні. Так, до якого? Ні.
Тобто це за або за бажанням громадян, так, або відповідно за підставою, тою, якою, в принципі, прописано в чинному законодавстві. Тому я ще раз наголошую про те, що обов'язкової заміни абсолютно не потрібно, і, в принципі, громадянам, якщо немає підстав, не потрібно поспішати. Ми починали із теми все ж таки закордонних паспортів. Пропоную на завершення і повернутися, все ж таки більше поговорити про них. Розкажіть, будь ласка, більше. Зрозуміло, що безвіз дає можливість легше потрапляти за кордон. Так. Чи змінилася кількість країн, в які легше потрапити людям із біометричними паспортами? Ну, скажімо так, те, що вона збільшилась, це однозначно, але ще звертаю увагу нашим громадян, що перед тим, як планувати свою подорож, все ж таки, щоб вони звертали увагу на консульські установи, тобто на сайти тих установ, так, куди вони планують їхати. Чому? Тому що саме там розміщена вся та необхідна інформація, плюс вказано в ту країну, яку вони подорожують, планують, так, чи там безвізовий, чи там візовий режим. Відповідно, де їм потрібно відкривати візу, чи вони можуть це зробити на кордоні, чи все ж таки в візових центрах. Тому все ж таки перед тим, як планувати свою поїздку, звичайно, нехай краще звертаються на сайти для ознайомлення з відповідною інформацією, для того, щоб не виникало вже на кордоні ніяких таких, знаєте, ситуацій. Скільки громадян, жителів Хмельниччини, вже мають закордонні паспорти, а скільки перебувають у черзі на їх отримання? Ну, скажімо так, в принципі, за той період, тобто фактично ми говоримо за 2017 рік, 120 тисяч подолян отримали закордонні паспорти і 33 тисячі громадян, які отримали паспорти громадянина України саме нового зразка. Тобто, як і той, так і той вже йдуть біометричними, так? Ось, скільки наразі в черги, точно вам не скажу, тому що черги постійно коливаються і кількість то збільшується, то зменшується. Ось, але порівнюючи, наприклад, якщо ми візьмемо з минулими роками, з тим самим навіть 2016 роком, то це в два рази більше, тому що в 2016 році, якщо я не помиляюся, бо міграційної служби саме нашими територіальними підрозділами області було видано близько 60 тисяч закордонних паспортів і близько 8 тисяч ID-карт. Тобто, чи можна сказати, що відповідно настільки, наприклад, вдвічі зменшилась черга? Чи це не можна такий висновок робити? З приводу черг, ну, знову ж таки, якщо брати в загальній кількості, наприклад, документування громадян, то 2017 рік, особливо період літом, це був для нас всіх піковий варіант, піковий такий, як кажуть, гарячий та сезон, тому що сезон літніх відпусток співпав якраз з запровадженням безвізового режиму, плюс безвізовий режим все ж таки дає, значить, здійснювати подорожі так короткострокові. Тобто, фактично, якщо ми говоримо, якщо наші громадяни планують, наприклад, виїхати на постійне місце проживання, на навчання, на роботу, звичайно, тоді їм треба відкривати довгострокову візу, яка би їм не давала права це все здійснювати саме за кордоном. Якщо ми говоримо, так як ми вже попередньо, так, ситуація з приводу уікендів, якихось ділових чи робочих поїздок, ось, то турне, то, звичайно, безвізовий режим – це саме оптимальний режим. Тобто ви спокійно берете біометричний паспорт, берете всі ті відповідні документи, дивлячись до ситуації, так, і подорожуєте собі вільно за кордон. І от на завершення, будь ласка, комусь розкажіть, а комусь покроково нагадайте. Вирішила людина замінити, отримати закордонний паспорт біометричний, так, що треба зробити? Ну, звичайно, якщо ми говоримо саме для отримання закордонного паспорта, то насамперед це, звичайно, наявність пакету документів. Тобто це паспорт український, це свідоцтво про, перепрошую, ідентифікаційний код. І, звичайно, в принципі, якщо є паспорт ще старого зразка, дія, наприклад, якого закінчилася, що людина не подорожувала раніше, тобто вона не мала ніяких відміток, не має ніяких діючих віз, то вона може по можливості цей паспорт, звичайно, здати. Якщо в людини абсолютно не було ніяких документів, то, в принципі, цих два документи цілком дають підстави для того, щоб оформити заяву для отримання такого закордонного паспорта. Далі, звичайно, вони звертаються до територіального підрозділу міграційної служби,
з цими документами на місці наші працівники оформляють заяву анкету, де людина перевіряє свої персональні дані, звичайно, ставить підпис. Людина фотографує, знімають відбитки пальців, людина також ставить свій електронний підпис. І на основі цієї заяви анкети, відповідно, за певний період людина отримує свій новенький біометричний закордонний паспорт. Дякую вам, пані Лілія, із представницею управління Державної міграційної служби Лілією Квітковською. Ми говорили про паспорти, про закордонні і внутрішні, в основному про проблеми, пов'язані з їх отриманням. Дякую, що були із нами в темі. Ще побачимось.